Хмельничанка Емілія Чеснок прийшла до аптеки за лікувальними зборами трав. Я користуюся протизастудного. В основному, якщо в мене щось дуже серйозне, то я користуюся призначенням лікаря. Якщо температура просто вірусна, я можу обійтися і травами. Таблетки здорожчали. І вони дорожчають. Я постійний клієнт аптеки. І знаю, як вони піднімаються ціни. Наразі в осінній період протизастудні лікарські засоби користуються підвищеним попитом у відвідувачів, розповідає завідувачка рецептурно-виробничого відділу однієї з аптек обласного центру Ілона Точинська. Чаї, противірусні препарати також купляють і для зняття нежиттю, спреї, краплі в ніс, льодяники від горла, також спреї, розчини. Звертають увагу на цінову політику. Більшість клієнтів купляють і вітчизняного виробника, але є клієнти, які хочуть тільки імпортного виробника. Цінова політика змінилася десь відсотків на 20. Цінова політика імпортних препаратів залежить від курсу валюти. Ціни на ліки у аптечній мережі моніторять щоденно, та на зміну вартості протизастудних ліків впливає війна, розповідає завідувачка сектору контролю за регульованими цінами Держпродспоживслужби у Хмельницькій області Олена Сологуб-Лисенко. За війни порушені логістичні ланцюги постачання, і також фармацевтичні компанії на окупованих територіях, зменшення обсягу виробництва – це все впливає на ціноутворення. На ліки виробництва закордонні впливає курс долара, так як, зрозуміло, вони постачаються із-за кордону. Виробники залежать від того ж самого курсу долара. За словами Олени Сологуб-Лисенко, в подальшому ціни на протизастудні ліки зростатимуть. Окремі вітчизняні виробники знаходяться на окупованій території. Тобто виробництво ліків вже зменшене. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.